So we were gathering for a baby shower here at my uncle's aunt's house. And I was actually not planning on coming, but they told me to come. And the first time I came in, I just saw somebody different, and she just took my gaze away. Коли побачила тебе перший раз, я одразу замітила, що ти дуже гарний, високий і дуже стримана людина. Це мені дуже сподобалось. First, I didn't know what to do with myself. I was stunned by how gorgeous and beautiful you are, and I've never felt that way before. So that's the first thing I felt when I saw you, and I knew you were gonna be my wife. I'm looking forward to just seeing our family, close friends, uniting our life together in front of everybody, in front of the church, in front of God, the reception, just spending time with close family members and people we love, and during the rest of our life. Чекаю благословення від Бога на нашу сім'ю сьогодні, щоб приймати привітання від людей і провести цей день так, щоб ми пам'ятали його все життя. Ви знаєте, трошки більше, ніж рік, буквально рік і два місяці, я спостерігав зовсім іншу картину. Я бачив цього гарного, повного сил хлопця, який лежав на ліжку лікарняному. Але по Божій милості він сьогодні тут. Слава Господу! Ксеня, напевно, ще рік навіть і не думала, що вона буде в Америці, правда? Вона була зовсім далеко від цього місця, але Бог так направив дороги їхні. І вони сьогодні стоять перед лицем нашим, перед лицем нашого Господа, для того, щоб отримати благословіння на майбутнє їхнє життя. Сьогодні, 23 липня 2023 року, я маю привілей проголосити нову сім'ю. Владислав, Ксенія, Касянчук. Кохайте один одного так, як більше нікого навколо немає. Тримайтеся за руки по життю, так як і сьогодні, але ще сильніше, ніколи не відпускайте руку один одного. Вміти прощати, розуміти, слухати один одного, підтримувати. А також найголовніше – це цінуйте те, що ви є один одному. Сьогодні ви єдине ціле. Амо. Будь ласка, не дозволяйте жодним перешкодам, які трапляться на вашому подружньому шляху, потривожити ваш союз. Всього найкращого. Рятувати світ, ім'ям назвав би твоїм. Зробив би так, щоб все навкруги завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю це кохання. Ти моє вперше і востаннє. Тобі так личить моє.